І сейсмолог, який передбачив землетрус в Туреччині, попередив про мега-землетрус у Росії. За словами вченого із Нідерландів Френка Хугербіца, упродовж першого тижня березня на планеті може статися мега-землетрус магнітудою 8,5 і вище. Набагато більше виражені коливання знову відзначили західну частину Тихого океану від Камчатки, Курильських островів і Японії на півночі через Філіппіни, а також через Сулавесі, Хальмахеру і, можливо, навіть через море Банда, Індонезія. У будь-якій із цих областей 3 або 4 березня може статися щось значне, сказав Хугербіц.